це факт, що чистий годень – це ну, така маленька тварина, котра фактично може справити, що ми будемо мати водорову корозію, а ми не хотіли б цього мати, тому ми думаємо про суміші водиню та газу. Газу, який ми зараз знаємо, природний газ, може це бути синтетичний метод. Я знаю, наприклад, такий експеримент, який зараз в Аргентині. Вони отримують там водень, зробляють щось таке, як CO2 sequestration, то це означає, що вони качають CO2 під зімкою, так, там, де мають якісь там сховища, докачають там водень, додають щось ще, вони про це не хочуть говорити, це їх таємниця, але неважливо, вони думають, що як ефект буде, як вихід, це буде синтетичний метан, котрий набагато краще знаний, що і можна його брати до транспорту. Це один вихід, просто водень використати так, щоб це дало на ефект як синтетичний, штучний метан. Друга можливість – це суміш газу, і це можна зараз зробити, але до того також треба якісь там організаційні дії, тому треба перше зробити дослідження, наскільки ми розуміємо, що Європа би хотіла збільшити кількість годиню в трубах, бо нам треба бути дуже компатибільним. Це не може бути так, що ми будемо острів, котрий має води, навпаки. А, наприклад, Польща не буде сприяла тому, Словаччина не буде сприяла тому, і будемо, фактично не буде можливості відмін. Тому ми, як система транспорту газу, вона дуже масштабна, ми маємо багато труб, о котрих ми думаємо, що може для транспорту чистого метану воно не буде потрібно в такому обсязі. Тому ми готові зараз відокремити частини, щоб робити експерименти з сумішу газу та водню, але локально. Це не буде по цілій країні, це не буде також примушало інших до того, щоб брати від нас водень там, де ніхто водню не сподівається. Так, наприклад, на точках з'єднання між нами та іншими операторами. Це так дуже коротко і думаю, що очевидно чистий водень він також дуже гарний, так що треба думати про чистий водень, бо він якраз може бути таким паливом, котре ідеально працює, як це може працювати як ми вже чули, що може працювати як батарея.